Сучасні бої за палаци точаться у залах суду. На Закарпатті Невицький замок виграв грант на ремонт на початку цього року, але використати гроші не можуть. Виявилося, Ужгородський суд позбавив палац статусу історичної пам'ятки. Деталі ситуації з'ясовували наші кореспонденти. Невицький замок – фортпост Ужанської долини. Після великої пожежі у 16 столітті він прийшов у занепад. Наразі ця пам'ятка архітектури в аварійному стані. Ми навіть не дивимося, що там може бути, чи обвалиться щось. Про це ми не думаємо. Обвалюються деякі стінки, конфорси, які утримують замкові стіни. І зруйнувався вже дах на малої вежі, впав. І є загроза падіння з великої вежі даху. На початку цього року на реконструкцію Невицького замку виділили грант – майже 12 мільйонів гривень. Але раптом з'ясувалося, що за документами це нібито і не замок. Виявляється, по документах це просто не житлова будівля, як будь-яке кафе, сарай чи інший об'єкт. У 2010 році Ужгородський суд на прохання Кам'яницької сільради передає Невицький замок на баланс села, як звичайне нежитлове приміщення. Бачили, що він руйнується і мали намір щось зробити з ним, тому робили первоосновуючі документи. Тобто взяли його на свій балансовий облік. А цьому передувало річне оголошення у реєстрі без хазяйного майна, який існує в нашій державі. Ніхто на нього не претендував. Прокуратура звернулася до апеляційного суду з проханням скасувати рішення про те, щоб замок перевести на баланс Кам'яницької сільради. З 10-го року змінився правовий статус. Ви як орган, котрий здійснює охорону, що ви робили 8 років? У обласному управлінні культурної спадщини запевнили, їхніх представників на засідання Ужгородського суду у 2010 році не запрошували. Тоді ж суд не врахував ще одну важливу обставину. Судом першої інстанції не враховано, що Невицький замок ще в 2009 році було внесено до переліку об'єктів спільної власності територіальних громад. Тобто на момент прийняття цього рішення судом Невицький замок він не був безхазяйним майном. Апеляцію прокурорів судді задовольнили, рішення передати замок сільраді скасували, але поки руїни були без статусу пам'ятника архітектури, поруч почали будувати туристичний комплекс. Роботи продовжуються, землю приватизували, тож доведеться знову йти до суду. Катерина Сривкова, Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область.